А ви знали, що трендові плоскі круасани можна приготувати вдома? Для цього нам потрібно листкове заморожене тісто від Левада. На приготування випічки вам не потрібно витрачати багато часу, адже можна взяти готове тісто. Розкачуємо тісто, скручуємо та притискаємо, як показано на відео. З фольги робимо формочки, туди викладаємо равлики з тіста та притискаємо будь-якою формою для запікання. Ставимо в розігріту духовку на температуру 190 градусів на 20 хвилин. Далі дістаємо, змащуємо жовтком і запікаємо ще 15 хвилин. Прикрашаємо шоколадом, посипаємо кокосовою стружкою та